А не, я сейчас запутался, блядь, понял. Слабяно. Ти мені казав, що 3,5 метри це буде дохуя. Ніхуя. Ні? Нормально? Звісно. Ну не багато? Якраз норма. Не дуже плотно. Якраз чітко. Ну, якщо було б 2 метри, то, мабуть, менше було б. О! Ой, стой. А ну. Everlast! Блядь! І де? І де Everlast? Everlast! Ось тут. Що случилось? А що з ним не хоче? Ти не зацепляєш, мабуть. Отак, коротше. А чого воно не зацеплілось? Не зацепилось? Всі пацани по банку, ні там. А?